Адвокатка Віктора Лобанова Ірина Вдовиченко говорить, підсудний не може брати участь в судовому засіданні, оскільки нервове напруження може погіршити стан його здоров'я. На сьогоднішній день ми вважаємо за можливим розглядати вказану заяву про заміну запобіжного заходу без його участі. Окрім того, я хочу зазначити, що до вказаної заяви було додано медичні документи останні, відповідно до яких будь-яке нервове навантаження можливо призвести до тяжких наслідків здоров'я нашого підзахисного. Суддя Сергій Медюк прийняв рішення про перенесення розгляду клопотання на 16 січня на 12 годину. Враховуючи те, що в розпорядженні суду відсутні будь-які відомості з медичної установи щодо стану здоров'я підозрюваного Лобанова в частині того можливості чи неможливості приймати участь в судовому засіданні, враховуючи також, що можуть бути порушені його особисті права при розгляді даного клопотання, суд ухвалює відкласти розгляд даного клопотання. Нагадаємо, 7 грудня на проспекті Богоявленському автомобіль «Лексус» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем таксі «Деоланус». В результаті ДТП на місці події загинули водій таксі та пасажир. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали травмувань. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.